Це Трускавець – міжнародний бальнеологічний курорт, розташований у підніжжі Карпат. Він вражає своїми мальовничими пейзажами та чистим гірським повітрям. Перша згадка про Трускавець датована 1469 роком. У 1827 році адміністратор державної садиби Юзеф Міцевський отримав дозвіл влади Відня на відкриття водолікарні. Цей рік залишився офіційною датою заснування курорту. За майже 200 років свого існування тут оздоровилися мільйони людей. Сьогодні Трускавець – це сучасне, екологічно чисте місто з розвиненою інфраструктурою. Тут знаходиться безліч оздоровниць, готелів і приватних садиб, які приймають гостей протягом усього року. Єдине, що не змінилося за століття – лікувальні властивості води Нафтуся. Ця унікальна вода сприяє видаленню каменів і піску з нирок, жовчного міхура, сечо та жовчовивідних шляхів. Виводить шлаки і токсини з цілого організму. Природним шляхом зміцнює імунітет, запобігає виникненню онкологічних захворювань і ранньому старінню організму. Окрім лікувальної води Нафтуся, на курорті є й інші мінеральні води. Марія і Софія лікують розлади системи травлення, Броніслава очищує верхні дихальні шляхи. На курорті використовують сіль Барбара для лікування хронічних захворювань шлунково-кишкового тракту та озокерит, який зменшує запальні процеси в організмі, послаблює біль та покращує кровообіг. У санаторіях Трускавця лікують хронічні пієлонефрити, простатити, гепатити, сечокам'яні хвороби, хронічні захворювання верхніх дихальних шляхів, а також цукровий діабет, шкірні захворювання, хвороби хребта, суглобів та периферійної нервової системи. На території курорту діє 28 сучасних клінік і 14 лабораторій. Санаторії Трускавця пропонують медичні та реабілітаційні програми для лікування та оздоровлення дітей. Міжнародна клініка реабілітації Володимира Козявкіна є провідним реабілітаційним центром для хворих церебральним паралічем. Міська лікарня Трускавця працює за міжнародними стандартами ISO. Тут функціонує центр малоінвазивної урології та хірургії. Для проживання та відпочинку в Трускавці є великий вибір житла на будь-який смак та фінансові можливості – від п'ятизіркових апартаментів до затишних будиночків приватного сектору. 10 спа-центрів, безліч басейнів, парки, сквери, розкішні ресторани та затишні кафе. Це сучасний Трускавець. Та не лише за здоров'ям приїжджають на курорт. Трускавець забезпечує найкращі умови для проведення ділових зустрічей, конференцій і тренінгів. Трускавець – курорт і для сімейного відпочинку. Окрасою Трускавця є дельфінарій «Оскар». Активний відпочинок на курорті доступний практично цілий рік. Влітку – це прогулянки верхи на конях та велосипедах, риболовля, гірські мандрівки Карпатами, взимку – катання на лижах. Найближчий гірськолижний комплекс «Буковиця» знаходиться всього за 9 кілометрів від Трускавця. І, звичайно, екскурсії старовинними містами та замками. Запрошуємо до Трускавця, міста здоров'я!